140 тисяч осель зруйновано внаслідок війни. Хтось залишився без житла взагалі, а комусь достатньо замінити вікна і двері. З ремонтом може допомагати держава. Зокрема, програма «Євідновлення». І детальніше про програму і те, хто може нею скористатися, говоритимемо із Олександрою Азархіною, заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Пані Олександро, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго вечора. Отже, за даними обласних військових адміністрацій, з 24 лютого минулого року було зруйновано або пошкоджено майже 18,5 тисяч багатоповерхових житлових будинків та понад 142 тисячі приватних садиб. І вже стартувала компенсаційна програма «Євідновлення». Як вона працює? Хто з цих 142 тисяч українців може нею скористатися? Отже, як працює цей механізм? Фактично, він спрямований на ті пошкодження, які ще не були поки що відремонтовані самостійно людьми, але які може зафіксувати представник органів місцевого самоврядування. Перед цим обов'язково треба внести інформацію про те, що ваше житло пошкоджено через додаток «Дія». Ви вносите інформацію, представник органів місцевого самоврядування через комісію підтверджує, що дійсно тут мінус 3 вікна, пошкоджений дах, інше пошкодження. На основі цих даних фактично автоматично в системі формується вартість компенсації, і далі ви можете отримувати кошти компенсації собі на спеціальний рахунок, який також можна створити онлайн. Вже багато банків сповістили своїх клієнтів про те, що послуга доступна, і фактично ми бачимо такий вибух повідомлень в нашій системі. Ми дуже вдячні громадянам, що залишається цю інформацію. Однак хочу зауважити, що у органів місцевого самоврядування залишається ще цілий місяць офіційно на те, щоб відреагувати на цю заявку. Ми, звісно, будемо допомагати, сподіваємося, що цей процес буде швидше, але фактично лише після того, як вони можуть підтвердити, що є пошкодження, буде оця автоматична виплата. З важливих моментів, будь-які люди, які можуть підтвердити, що в них є руйнування, вони є власниками цього житла, можуть отримати компенсацію. Це розповсюджується на всю територію України. Пріоритетні категорії – це є наші захисники та ряд уразливих категорій населення відповідно до закону раніше прийнятого. Все інше – це в порядку фактично живої черги, коли люди можуть просто по часу своєї реєстрації в реєстрі пошкодженого та знищеного майна отримати цю компенсацію. Щодо пункту про комісію. От часто люди скаржаться, що комісію при органі місцевого самоврядування треба довго чекати. Чи є якісь рамки або нормативи, часові рамки, в які місцеві чиновники мають це зробити? Зараз саме по нашій цій процедурі часова рамка – це максимум 1 місяць. Якщо не розглядається, це відповідна скарга, далі там це може бути там судовий позов і так далі, але ми також в системі це будемо бачити і окремо будемо працювати з усіма комісіями, якщо будуть такі складнощі. Ми розуміємо, що дійсно, що на органи місцевого самоврядування буде велике навантаження, звертаємося також до донорів і партнерів для того, щоб вони допомогли якраз таки нам опрацювати ці матеріали, але фактично весь процес максимально швидкий і оцифрований. Тобто зараз це не йдеться про те, що має бути якесь там технічне обслідження, якесь там дійсно якийсь там глибокий аналіз, чому, як здалося пошкодження і так далі. Це просто такий чек-ліст, тобто максимально спрощена процедура. І якраз через те, що процедура максимально спрощена, у нас є оце обмеження по сумі виплати, яке гранично в 200 тисяч гривень. Тобто ми спілкувалися перш за все тут з експертами Світового банку, за їхніми розрахунками, що саме така сума є верхньою межою, коли ми говоримо про таку супер спрощену процедуру. Ви відслідковуватимете, чи вклалися вони в цей місяць? А можете відслідкувати, чи завищили, чи вони занизили, наприклад, вартість ремонту? Завищили то навряд чи, а от занизити ж можуть? А тут фактично комісія не визначає вартість ремонту. Вона просто фіксує, чи дійсно та інформація, яку надала людина про пошкодження, чи дійсно вона відповідає дійсності. Скільки вікон, чи пошкоджений дах, прольоти і так далі. Це така спрощена дуже форма. І по вартості цієї інформації фактично ми отримуємо градації коштів, які людина може отримати. Можу сказати, що коли ми готували взагалі цей проект, то фактично, наприклад, експерти Світового банку взагалі говорили, усім однакову суму, ну максимум там 3 різних суми. Ми все ж таки наполягали на те, що це має бути трошки більш диференційовано, щоб максимально це було справедливим, але все одно, це не такий, знаєте, розрахунок, коли дійсно оцінюють вартість, чи це італійське вікно, чи наше там зі Слов'янська зроблена рама. Тобто
унормована така система, в якій фактично нема зловживань по тому, щоб оцінити більше чи менше. Це виставлені галочки. І вже в системі йдеться розрахунок, і тоді дійсно людина отримає суму відповідно до 200 тисяч гривень. І підкажіть тоді, що робити людям, які вже зробили за власний кошт ремонт? Тут фактично ми дуже просимо громадян зберігати всі чеки, фотографію, максимально всю інформацію. До цього питання обов'язково повернемося, але зараз ми розуміємо, що у держави ресурс обмежений, тому шукали варіант, як знайти максимально швидкий прямий спосіб надати цю допомогу для дрібних ремонтів. Коли ми опрацюємо цей хоча б масив ремонтів, будемо йти далі. Плюс я зауважую, що у нас же є ще ширша рамка, пов'язана з законом саме про компенсацію за значні пошкодження та зруйновано в цілому житло. І там якраз таки буде йти мова, в тому числі, про більші суми, але там трошки складніше будуть процедури, в тому числі по тому, як треба підтвердити пошкодження, по тому, як підтвердити свою власність, синхронізувати це з усіма реєстрами. Але це також запрацює найближчим часом, тому що закон, який це регулює, вступить в дію з 22 травня, і відповідно у нас там буде ще трошечки час, щоб масово цю процедуру запустити. Пані Олександра, і коротко, так чи ні, люди, які вже скористалися програмою «Євідновлення», але росіяни продовжують гатити по Україні і знову влучає, наприклад, в цю будівлю. Ці люди, які вже зробили ремонт, вони зможуть скористатися знову цією програмою? Зможуть. Така сама процедура. Звісно, це страшно, що наші громадяни мають таке переживати. Але дійсно нема ніяких обмежень, щоб подавати заявку в цей реєстр і в дію стільки разів, скільки це буде потребувати. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нас, і ця інформація була дуже корисною. Це була Олександра Зархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.